На Рівненщині курсанти з Харкова стріляли з зенітно-ракетних комплексів. Нещодавно на місцевому полігоні відбулись тактико-спеціальні заняття з бойовою стрільбою курсантів випускного курсу факультету протиповітряної оборони сухопутних військ Харківського університету повітряних сил. За словами начальника кафедри Харківського університету, нині випускники вчать користуватися найпоширенішими видами озброєння, що сьогодні вимушено використовується на східних теренах держави. Це найбільш необхідні на цей час в процесі виконання завдань по антитерористичній операції. Тому і це найбільш поширені зразки озброєння в сухопутних військах. Тому ми вважаємо і навчаємо всіх наших курсантів цим зразкам озброєння, щоб вони впевнено виконували свої обов'язки. На полігоні курсанти виконували практичні стрільби з зенітних установок ЗУ-23, переносних зенітно-ракетних комплексів та зенітно-ракетних комплексів «Стріла-10». Для багатьох з них це стало першим бойовим досвідом. Це дуже мощне вогневе средство, калібр його 23 мм, і він може поражати цілі до 2,5 км воздушно. Тобто ми, допустимо, ходили, ставили мішені, то видели следы от попаданий. Ну, деревья, в принципе, косят. Это очень мощное оружие, очень мощный калибр. Дерево ломает сразу при выстреле. Така техніка сьогодні активно використовується на Сході. Серед військових вона набула популярності через простоту в експлуатації, мобільність, надійність і універсальність. Техніка використовується на Сході і використовується в основному для прикриття командних пунктів, аеродромів, а також державного кордону. Значить, вона дуже сучасна на даний момент техніка і дозволяє знищувати низьколітящі цілі во всьому ракурсі висот, які це дозволяє до 1500 метрів. Організацію та проведення занять взяли на себе військовослужбовці Центру авіації та протиповітряної оборони оперативного командування «Північ». Чимало з них брали участь в антитерористичній операції на Сході України та поділилися набутим досвідом з майбутніми курсантами-випускниками.